По-перше, звичайно, російський народ не хоче, щоб його солдати воювали з Україною. По-друге, відіграють роль санкції США і Європи. Путін заперечує, звичайно, що це російська війна проти України. Він каже, що в Україні йде громадянська війна, але він каже про це, щоб приховати війну від свого народу. Підключаємо к нашій дискусії Юлію Тищенко, співзасновниця нацплатформи «Діалог про мир та безпечну реінтеграцію». Пані Юлія, вітаю вас. Прервался телефонный звонок с Юлией Тищенко. Мы попробуем еще раз с ней связаться. Но вот услышали Джона Хербста. Вы согласны с ним? Безумовно, може здалеку пану Хербсу так здатися, що активна фаза російської війни проти України зупинилася. Але насправді це не так. Війна триває і операція триває. І гібридна війна, як ми з самого початку на собі відчули, це не лише активні військові дії, це не лише зелені чоловічки, автомати і російські десантники, чи бурятські автоматчики, танкісти. Це також війна політична, це війна інформаційна, це підрив України зсередини. І ось сьогодні ми бачимо, як Росія втручається в українські місцеві вибори. Наприклад, найближчим часом, найближчої неділі відбудеться другий тур виборів мера Одеси, і російські державні телеканали, не соромлячись, критикують одного кандидата на міського голову і напряму підтримують іншого. Один з одіозних ведучих, товариш Соловйов, взагалі озвучив тезу про те, що може викупити Одесу і весь південь Російська Федерація у України. Тобто, безумовно, це все ознаки війни, гібридної війни проти України, і вона триває. Те, що зайшла в тупік військова стадія, так, з цим можна погодитись. Але разом з тим, за тими масштабами навчань, підготувань, переозброєнь, які відбуваються в країні-агресорі і в окупаційному корпусі на території Криму і Донбасу, можна стверджувати, що Росія розглядає також і військовий сценарій як один з ймовірних. Юлія Тищенко підключається к нам. Пані Юлія, вітаю вас. Да, добрый день. Витаю. Добрый день. Экс-посол США в Украине Джон Хербс заявил, что операция Кремля против Украины зашла в тупик. Вот вы с ним согласны? Действительно это так? Во многом, те, що відбувається сьогодні, це почасти дійсно глухий кут з точки зору впровадження з боку Російської Федерації, з точки зору пошуку, бодай, якогось виходу. Зокрема, те, що відбувається в перемовинах навколо ОРДЛО, нормандський формат, і, зокрема, Крим. Ви до цього озвучували цитати Ходжеса. Насправді ж нічого нового в цих цитатах немає. Чому? Тому що ми можемо пригадати, що, здається, на початку всіх цих сумних подій аналогічні паралелі проводила і тодішня посол Сполучених Штатів, тоді пані Марія Іванович. Щодо глухого куту, треба дивитись просто, в яких сферах відповідних глухий кут. Те, що Російська Федерація далі буде мати потугу і впроваджувати політику розхитування ситуації, можливо, впливу на внутрішньоукраїнську політичну ситуацію, використовувати для цього політичні партії, зокрема в місцевих радах, як певні інструменти, це, я думаю, вже зрозумілі речі. Інша справа, якщо якісь загальні тренди зміняться, дуже складно передбачити, як з цього вийти, для того, щоб всі сторони зберегли обличчя.